дивні відчуття. Перша велодоріжка в місті Кременчуці. У Кременчуці більше велосипедистів. Містяни все частіше стали використовувати велосипеди для поїздок на роботу та у справах. Тому створення першої велосипедної доріжки у Кременчуці стало логічним етапом розвитку велоінфраструктури у нашому місті. Ми багато часу витратили на розмітку, на підготовчу розмітку в Придніпровському парку, розмічали ми велодоріжки майбутні. А зараз ви бачите першу лінію, яка була намальована 3 хвилини тому. Сьогодні буде або закінчено, або там відсотків на 70 закінчено роботи по облаштуванню велодоріжок в парку Придніпровський. Нанесення розмітки на першу у Кременчуці велодоріжку працівники КП ШРБУ розпочали ще о 4-й годині ранку. Місце для руху велотранспорту позначили відповідними знаками. Працює 2 бригади і працює техніка, 1 машинка автоматична для нанесення горизонтальної розмітки і 1 машинка ручної дії. На даний час в мене немає велосипеда, але в моєї дитини є. Ми, до речі, живемо недалеко і дуже часто катаємося тут. Він знає, що буде. І що батько малює якраз? Так, ну, звісно, знаю. Любителі велоруху Кременчука чекали сьогоднішнього дня протягом 5 років. Це така знакова подія, історична, я скажу, в Кременчуці. Цього не було від заснування Кременчука, козаки на велосипедах не їздили. От, а ті, хто їздять на велосипедах, не бачили велодоріжок в Кременчуці. Тож, вітаю всіх велосипедистів нашого міста. Велосмуга проходить через весь парк Придніпровський. Її довжина близько 1,5 кілометри. Доріжка починається від скульптури «Пливе щука з Кременчука» і завершується біля кола громадського транспорту на зупинці «Річковий вокзал». Для Кременчука велодоріжка у Придніпровському парку – це перший досвід. Тож майбутнє розвитку велоінфраструктури міста багато в чому залежить від взаєморозуміння між пішоходами і велосипедистами. Раніше було багато конфліктів, що от там, хто-то їде, кого-то збиває, хто-то кому-то мішає. Зараз отлично все зробили, ніхто друг другу не мішає, все отлично, супер. Я щаслив, що нарисували для нас дорожки. Спасибо вам. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.